Російський глід дістався Києва. Столична прокуратура виявила підпільний цехи з виготовлення сурогатного піла. Правоохоронці вилучили три тонни косметичного лосьйону із назвою Баяришнік російського виробництва. Також конфісковано три тонни горілки, 500 літрів коньяку та обладнання для виготовлення та фасування алкоголю. Тепер слідчі з'ясовують, як сурогат потрапив в Україну. Шукають канали збуту та коло причетних до злочинної схеми. Нагадаю, торік у Росії від сумнозвісного баяришніка загинуло щонайменше 70 людей.